Знайшов гвинтівку і вистрілив собі у ногу. У Дніпрі 10-річний хлопчик зазнав кульового поранення. Це сталося у Самарському районі міста. У поліції кажуть, школяр побачив на шафі батьківську пневматичну гвинтівку. Коли оглядав предмет, раптово натиснув на спусковий гачок і влучив у нижню кінцівку. Лікарі дістали кулю з ноги. Застряг у м'яких тканинах правої нижньої стопи. Промили пульовий канал. Зробили перев'язку, та дитина зараз знаходиться у відділенні. Хочу відмітити, якщо б це була мала дитина і якщо б це був би череп або око, то це може привести до летальних наслідків. Наразі вирішується питання про притягнення батьків до адміністративної відповідальності, виконання батьками обов'язків щодо виховання дітей. Санкція даної статті передбачає покарання від попередження до штрафу.